ще не чув про це, що уточнення своїх персональних даних – це не лише вимога даного закону, тобто по завершенню 60 днів дана вимога нікуди не зникає. Обов'язок кожного громадянина повідомляти про зміну своїх персональних даних затверджено у правилах військового обліку. Самі правила визначені постановою Кабінету міністрів номер 1487 у 7-денний термін повідомляти до ТЦК ТСП про зміну своїх персональних даних. На даний момент, відповідно, ця постанова також є чинною і даний обов'язок кожного громадянина, хто перебуває на військовому обліку, нікуди не зникає. По завершенню даного періоду 60 днів під час перевірки військово-облікових документів військовослужбовці ТЦК ТСП будуть перевіряти, чи оновлювала, чи уточнювала людина свої військово-облікові дані, чи виконувала вона вимоги закону. Перевірка військово-облікових документів під час мобілізації затверджена в законах України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і про правовий режим воєнного стану. Відповідно до даних законів, кожен чоловік віком від 18 до 60 років зобов'язаний мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу військовослужбовців ТЦК ТСП, поліцейських та теж прикордонну службу в прикордонних районах. В ході перевірки документів перевіряється приналежність особи до військового обліку, звіряються її персональні дані, звіряються дані військово-облікового документа з базою даних оберіг. У разі виявлення розбіжностей між даними військово-облікового документа та базою даних оберіг громадянину виписується повістка для того, щоб прибув ТЦК ТСП та уточнив свої персональні дані. Якщо громадянин не має при собі військово-облікового документа, це є правопорушенням. Це є порушенням законодавства України про оборону та мобілізаційну підготовку і мобілізацію. За це передбачене адміністративне покарання у вигляді штрафу за статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення номер 210.1. Якщо він, цей громадянин, після з'ясування, що дані не збігаються, він виписується повістки, він відмовляється від його отримання, складається акт відмови в отриманні повістки. Акт надсилається до ТЦК ТСП. Поліцейський, який входить до групи оповіщення, проводить адміністративне затримання такого громадянина і доставляє його до ТЦК ТСП. Окремо кілька слів про жінок, які перебувають на військовому обліку і які підлягають взяттю на військовий облік. Жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей повинні стати на військовий облік. Якщо вони перебувають на військовому обліку, на них поширюються всі правила військового обліку на рівні чоловікам. Тобто протягом даного періоду вони також повинні були уточнити свої персональні дані. В той же час правила щодо обмеження їх виїзду за кордон на жінок не поширюються. Правила стосовно призову за мобілізацією обов'язкові на них не поширюються. Жінки мобілізуються лише, взагалі призиваються до війська лише за власною згодою. Другий пункт, скажімо так, який з'явився по завершенню 60 днів, які були відведені на уточнення персональних даних, це громадяна може надсилатися повістка поштою. Незалежно від того, уточнив громадянин свої персональні дані чи ні, повістка може бути надіслана. Якщо він уточнив свої дані, повістка надсилається за вказаною ним адресою проживання, якщо не уточнював, за адресою реєстрації, яка є в базі даних оберіг. Належне сповіщення громадянина вважається таким, якщо він, по-перше, отримав повістку, по-друге, якщо він відмовився від отримання повістки,
По-третє, якщо поштовий оператор представляє відповідку про те, що громадянина не було за вказаною адресою. Відразу наголошую на тому, що повістка відправляється з описом вкладення, рекомендованим листом з повідомленням про отримання. Відповідно, якщо громадянин відмовляється від отримання повістки, він розуміє, від чого відмовляється. Поважними причинами неприбуття громадянина в строк, визначені повістці, є перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначені пункт і строк, або смерть його близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини чи відповідно чоловіка. У разі неприбуття в строк визначеній повістці, громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше, ніж протягом 3 днів від визначених у повістці дати і часу, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного повістці ТЦК та СП, або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів.